Привіт, мене звати Анастасія Рідиховська. Я народилася в Івано-Франківську і навчаюся у ліцеї номер 3. Отже, я зараз наведу вам декілька аргументів, які підтвердять те, що у Івано-Франківську навчатися престижно. По-перше, в Івано-Франківську є багато університетів та престижних коледжів, де ви зможете здобути освіту, яка вам цікава. Від найновіших технологій та IT-інженерії до давнього екзотичних ремесел, як ковальство чи килимарство. По-друге, Івано-Франківськ – це європейське місце, і це підтверджено тим, що воно здобуло у 2018 році нагороду Асамблеї Ради Європи. А по-третє, Івано-Франківськ – це місто, де проводиться дуже багато цікавих заходів для молоді. І ви все ж сумніваєтеся, що в Івано-Франківську здобувати освіту модно? Тож запрошую і переконатися в цьому самі. Івано-Франківська освіта рулить!